Слузі народу повідомили про значне покращення роботи пенсійного фонду. Мовляв, він став діджиталізований і з'явилося багато нових функцій. Також, нагадаю, з 1 вересня майже усі пенсії будуть виплачуватися через банки, а українські пенсіонери зможуть вибрати один з понад 40 банків. І з одного боку ми чуємо, як перемогу, діджиталізація крокує всією країною, і ось пенсіонери отримують пенсії з 1 вересня на картку. Але давайте реально поглянемо на ситуацію. І я хочу звернутися до наших глядачів всіх, чи вам зручно буде отримувати пенсію, наскільки поруч з вами є відділення банку чи банкомат якийсь. Поділіться з нами, чи можна у вашому селі або селищі розрахуватися банківською картою в магазині, в будь-якому, бо так зручно ж, 21 сторіччя. Тобто, з одного боку, нібито новина приємна, діджиталізуємося, бо ми того варті, а з іншого боку, давайте реально дивитися на ситуацію в країні. Дивіться, а реальна ситуація в країні така, що від цих рішень у першу чергу страждають пенсіонери, і найбільше страждають пенсіонери в селі. От я коли готувався до ефіру, я спеціально взяв статистику для того, щоб ми говорили предметно. Уряд видав постанову номер 277 від 29 березня 2021 року про те, що всі переходять з 1 вересня, всі пенсіонери, які отримали до цього пенсію вдома через листонош, тепер вони, крім тих, кому за 80, і крім інвалідів, усі інші мають примусово, будуть переведені на банківські рахунки. Давайте подивимося, яка в нас ситуація з цими банківськими рахунками. Да? Я взяв статистику. За минулий рік в Україні закрилося 870 банківських відділень. Із них Ощадбанк закрив 490 відділень, Приватбанк закрив 211 відділень. Далі. Банки присутні у 3,9% населених пунктів країни, а банкомати в 4% населених пунктів. Олег Валерійович, у нас є інфографіка з... Да, будь ласка, покажіть. Якщо ми зараз можемо це зробити, будь ласка, там декілька графіків, покажіть, будь ласка. Оце показують кількість людей, 13 мільйонів 847 тисяч українців взагалі не мають доступу до банків. Тому що там немає ні банківських відділень, ні банкоматів. Тобто уявіть собі людину. Пенсіонер, 70-80 років, отримує карточку банківську. Куди вставити ту банківську карточку? В селі немає. Це треба їхати в райцентр, заплатити за автобус там гривень 30 туди, гривень 30 назад. Не карточку. Да. Щоб поїхати вставити карточку в банкомат. А сьогодні, коли корона, коли обмежені всі ці пересування, де ця людина отримає пенсію? Як вона отримає пенсію? Тому насправді всі ці рішення, коли вони розказують про те, що вони це наближає доступ, це навпаки відрізає людей від отримання пенсії. Тому що сьогодні пенсію приносить листоноша. Завтра листоноша не принесе. Чим це закінчиться? Мінімум 10 тисяч листонош в Україні будуть звільнені. От уряд мотивує, і Мінсоцполітики мотивує, що, мовляв, переведення на банківські карти зменшить витрати на доставку пенсій. Ну, вони хай би навчилися рахувати. Насправді ці витрати тільки виростуть. Звільниться 10 тисяч листонош. Їм треба допомогу по безробіттю платити. Дотації у Укрпошті, яка стане збитковою. А скільки треба мільярдів, щоб вложити, провести інтернет по країні. Банкомат, він же просто так не працює. Там же треба, щоб інтернет був до банкомата. У нас половина країни без інтернету. А скільки треба в кожному райцентрі охорони поставити біля того банкомата? Уночі прийшли, вибили, гроші витягли. Ні банкомата, ні пенсії, ні нічого немає. Тобто, насправді, це сидять космонавти, які собі отут в Києві вигадують якісь прожекти, не розуміючи реального життя. От уявіть собі ситуацію. Людина 100 метрів по вулиці не пройде. Як вона поїде за пенсією, щоб їй отримати пенсію, їй треба поїхати в райцентр, вставити карточку в банкомат? Алла нам пише, доброго вечора, скажіть, як бути з лежачими пенсіонерами? Мені що, викликати бригаду швидкої для того, щоб везти батька в банк? Да, з одної сторони, або везти батька в банк, або, наприклад, привезти до батька нотаріуса. І заплатити йому мінімум 1000 гривень за те, що нотаріус до тебе приїде і оформить довіреність. На те, щоб, наприклад, донька батька поїхала в банк і оформила цю карточку банківську. Тобто нотаріусу 1000 гривень заплати, за карточку за отримання заплати, і потім кожен раз, коли з карточки знімаєш гроші, банківські послуги теж заплати. Із своєї пенсії. Тобто, насправді, влада перекладає на мільйони пенсіонерів. Я хочу сказати, у селі у нас, щоб
ви знали, обслуговується, значить, Укрпошта доставляє зараз пенсію 3 мільйонам 475 тисяч пенсіонерів, із них 2 мільйона 200 тисяч людей у селі і 1 мільйон 270 тисяч людей у місті. Після 1 вересня 2,5 мільйони пенсіонерів будуть вимушені отримати пенсію не від листоноші, а через банківську карточку, а ту банківську карточку в більшості сіл немає де вставити. Крім того, про що би я хотів би сказати, дивіться статистику, давайте дивимося. Банкомати для безготівкових розрахунків. В Україні 9 терміналів на 1000 населення, у ЄС 29 терміналів на 1000 населення, у Сполучених Штатах 44 термінали на 1000 населення. Тобто це показує, що ця банківська інфраструктура абсолютно недоступна сьогодні для більшості людей. Як я вже сказав, 13 мільйонів українців не мають можливості взагалі користуватися банківськими послугами. Тобто коли ви примусово людей, а особливо пенсіонерів, вразливу категорію громадян, а особливо сільських пенсіонерів, ви примусово хочете перевести на карту, ви для початку накрийте всю країну інтернетом, ви поставте в кожному селі банкомат, ви не закриваєте банківське відділення, а потім будете розказувати про те, що людина з карточки буде получати. До речі, це не останній ідіотизм, який прийняв нинішній уряд. Я хочу вам розказати ще про одну новацію, яку вони прийняли. Значить, з 1 квітня змінено механізми виплати, зокрема, допомоги на поховання і сум пенсії, грошової допомоги, недоотриманих у зв'язку із смертю одержувача. Тепер ці гроші на поховання можна виключно отримати на поточний рахунок особи в банку. Тобто, як було раніше, у 2020 році. В минулому році, наприклад, через Укрпошту 700 тисяч людей у селі отримали допомогу на поховання. Середня сума допомоги – десь 7 тисяч гривень. До цього було як? Людина у соціальний захист, до органу соціального захисту пише заяву про те, що помер родич, і надається допомога. Почтальон приносить усю допомогу. Тобто один раз поїхав у райцентр, пішов у відділ соціального захисту, написав заяву і поїхав додому. І почтальон приніс тобі гроші. Тепер що? Тепер треба мінімум двічі з'їздити в райцентр для того, щоб отримати цю допомогу. Перший раз – поїхати в банк, щоб відкрити рахунок. Одночасно зайти у відділ соціального забезпечення, щоб оформити заяву. Я не впевнений, що люди за один день все це встигнуть. І другий раз – треба поїхати знову в банк, щоб взяти гроші на допомогу по похованню. Бо раніше ці гроші приводив почтальон, приносив, тепер ці гроші треба забрати в банку. От тепер подивіться, людина вбита горем. У людини вмер якийсь родич. Вона повинна двічі-тричі їздити в райцентр, оформляти документи, щоб отримати ці гроші. Це іздівательство. Людина вбита горем, вона може не ходити ногами. А якщо не ходить ногами, сама не може поїхати. Бабуся, 80 років, давайте представимо реальну ситуацію. 80 років людині, лежача, не ходяча, помер чоловік, такий же лежачий. Як вона оформить ту допомогу? Ніяк. Тобто вона повинна знайти або соціального працівника, оформити довіреність, і нотаріуса знову звати, платити тисячі гривень нотаріусу за виїзд. А нотаріус у райцентрі може бути один. А особливо зараз після укрупнення тих нотаріусів менше. Скільки бабуся повинна чекати місяців, щоб до неї приїхав нотаріус, оформити довіреність на відкриття рахунку в банку і на отримання цієї допомоги, на отримання коштів. Та бабуся може не дожити до отримання цієї допомоги. Я чому навожу ці конкретні приклади? Перше, щоб люди знали, що ми дуже добре знаємо ті проблеми, які створює уряд для них. І друге, для того, щоб урядовці зрозуміли, що вони не повинні, їхня діяльність не повинна створювати людям проблеми. Всі їхні рішення приводять до того, що вони ускладнюють життя людям. Замість того, щоб його спрощувати, вони створюють проблеми людям. Людина не може отримати допомогу на поховання, людина в результаті їхніх реформ не може отримати пенсії, тому що у неї нема куди ту картку вставити. А коли замете зимою дороги і не ходять автобуси взагалі ніякі, 2 тижні 2 метри снігу до села лежить, де пенсію отримати? Як людині прожити без пенсії? Тому я вимагаю від уряду скасувати свої ідіотські рішення, які приведуть до скорочення мінімум 12 тисяч працівників Укрпошти і до обмеження конституційного права громадян, пенсіонерів на отримання своєї пенсії.